Україна готується до наступу Російської Федерації із трьох напрямків одночасно. Як розповів учасник групи з переговорів із Російською Федерацією Рустем Умеров, агресор може спробувати атакувати Україну вже у лютому. Російські війська оточать нас на 240 градусів, атакують з боку Чорного моря, з боку Білорусі, Луганської та Донецької областей, зазначив Умеров в інтерв'ю виданню The Daily Beast. Міністр оборони США Ллойд Остін повідомив про посилення військової допомоги для України на тлі настання вирішального моменту у війні. «Я пишаюсь, що США збільшили військову допомогу Україні, зокрема батареєю Patriot Bradley. Сьогодні я радий повідомити про ще один пакет допомоги», – цитує ТСН. Остін також вважає, що Україна отримає достатньо зброї, аби отримати перевагу на фронті та незабаром перейти у наступ. У війні проти України втрати Російської Федерації в живій силі вже значно перевищили 100 тисяч військових. Про це розповів глава Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. «Ви бачили, що росіяни оголосили мобілізацію 300 тисяч осіб. Я думаю, що вони змогли набрати, можливо, 200-250 тисяч, щось у цьому діапазоні. Тож вони поповнюють свої втрати з погляду живої сили. Але вони зазнали величезних втрат», – зазначив він, повідомили на сайті Пентагону.